Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Літати покликання не для усіх, а лише для тих, хто дуже любить висоту або кому не вистачає адреналіну на землі. Отож, до нашої студії ми запросили повітроплавицю, це жінка, і ми дізнаємося більше про повітря та про ті рекорди, які вдалося вже наші гості зробити. Отож, Оксана Семехіна, повітроплавиця, членкиня аероклубу «Дніпро Open Sky». Так, і ви також іще і спортивно займаєтесь цією діяльністю, тобто ви не лише літаєте для свого задоволення, а і маєте нагороди як спортсменка, правильно? Ні. Не зовсім, так? Ну, розкажіть трошки рекордсмен. Про себе. Це в мене 10-й рекорд у житті, і для цього, щоб далі продовжувати цю історію рекордів, я повинна була вибрати напрямок, який для мене буде історичним, і буде географічним, і патріотичним. От тому ми робимо рекорди. Я хочу більш не спортивні рекорди робити, а рекорди, пов'язані з історією України та з географією, та з унікальною природною місцевістю. Ага. І так, і у вас є мандрівник. Так, ви мандрівниця, рекордсменка. Та хочеться так робити таку справу, так, щоб це було більш цікаво тим, хто зараз тільки починає свій шлях в Україні жити, це малечі, це діти, це школяри, це які навчаються в вищих навчальних закладах, щоб вони бачили Україну з іншого ракурсу, або з висоти пташиного польоту, та щоб пишалися, що в Україні є місця, які значно підходять під статус рекордне місце. Так, ну рекордне місце. Ну от зараз ми бачимо цей диплом учасниці. Так. Ви зробили переліт. Так? Що це було за перельот? І розкажіть про нього більше. І на якому судні це вдалося зробити? У нас в Україні є така пустеля Лишківські піски. Вона знаходиться у Херсонщині. І ця місцевість не так давно війшла як пустеля. Наприкінці 19 століття, мабуть, як пустеля. Це найбільше в Європі пустеля. І ми, повітроплавці, 4 повітроплавці, перетнули цю пустелю. І це вперше в історію Європи та України. Пустеля, вона величезна, гарна, але з висоти пташиного польоту вона інакша, ніж на фото, яке ми могли б зробити на землі. Так, ну звичайно. А судно яке було? На чому перетнули? 4 повітряні кулі, це теплові. Повітряні кулі, уявляєте, як це класно? Це теплові аеростати, так. І цією подією мріяв усе життя легендарний повітроплавець Херсону Новіков. Але його зараз з нами немає. На його честь, на його пам'ять ми зібралися. Я розпланувала за 5 місяців усі кроки до цього події. 5 місяців – це і вдень, і вночі, ретельно, без вихідних. Треба було шукати можливість це зробити, навчатися дуже багато, документооборот, спілкування з різними структурами. І наостанок підібрати команду, яка змогла б це зробити, тому що вимоги до команди були дуже великі, дуже багато. А які? Що повинен вміти повітроплавець, який перетинає? Вміти може і домогосподарка виробляти пироги, які дійсно виходять до Пінтересту, дивіться. Але мати усі необхідні документи, мати кулю, мати команду, тобто повітроплавець – це пілот, володар кулі – це людина, екіпаж – це багато людей. Ще автівка потрібна мати, вантажівка, котра донесе оцю кулю не по повітрю, а по нашому бездоріжжю, так сказати, в Україні, донесе до нужного місця. Але подорож була цікава. Я зібрала тих повітроплавців, які змогли прийняти участь як офіційні пілоти, мають тобто страховий поліс треба мати ліцензію, мати дуже великий перебіг документів. І ще до цього приєдналися в нас Національний парк Олешки, дуже допомагали мені. Це Міністерство екології, яке мало досвід, що це буде, давало дозвіл. Це Украерорух, який дав нам тільки на одну добу. І на одну добу дозвіл на цей перетин пустелі. Це велика подія, але для мене, як для жінки, це є перемога. Ви одна жінка була серед повітроплавець?
Ще була жінка, членкиня команди з Києва екіпаж, вона жінка пілота, вона теж була у повітрі. Ще були у нас гості жінки, дівчата молоді були. На чотири кулі вони несли не тільки пілотів, а ще й були гості в нас. Угу. І ці гості перетнули разом з нами пустелю. Це таке видовище, мабуть, дуже гарно виглядало. Так, ось це враження, мабуть, справді неймовірне. Але ж могло статися все, що завгодно, і куля так, могла зупинити свій рух. Чи були якісь непередбачувані ситуації? Були непередбачені, тому що вже на півдорозі, десь 21 жовтня, я вже їхала завантажена, вже медійна група зі мною зустрілася, вже ми їхали, але нас повернули, тому що погода не мала шансів на цю добу дати нам на переліт. Команда з Кам'янець-Подільського, куля Цятка, з Києва куля Чайка, вони ще не вирушили в подорож, я перша хотіла доїхати та зробити там необхідні всі справи, але повернулася. Це було 21-го чи 20-го десь. Але я не здавалася і у п'ятницю, 22-го. Пішли. Погоди, було складно знайти погоду, 2 місяці не було погоди зовсім. Два місяці, кожен ранок ти встаєш і на вечір ти шукаєш на наших сайтах авіаційних оцю погоду, а її нема. Mm-hmm. Тобто потрібен був тільки вітер в одному напрямку, який нам, ну, 1-2 напрямки вітру, і сила вітру ще потрібна була до десь 3-5 метрів у секунду. Це дуже важко об'єднати, тому що там не так далеко знаходиться річка Дніпро біля пустелі. Та й не так далеко далі там вже знаходиться. Тож можуть кулі, може потрапити, може занести її в Дніпро. Так. Оце треба було розрахувати. Ви все робили, так? Всі розрахунки? Ні. У нас є команда пілотів, і це називається брифінг. І ще є повітряні сили «Украерорух», які дають дозвіл. Ще є локації, карти. Це все робиться з досвідом вже своєю кожного. Кожен має свій досвід. Пілот, чи членкиня, чи член команди. До кожної кулі є 5 членів екіпажу. Нічого собі, тобто куля, все дуже серйозно. Куля не може здійнятися в небо без екіпажу. Це дуже важка праця, і вона займає десь від півгодини до 45 хвилин, щоб здійняти кулю. Це і вантажні роботи, це і підготовчі роботи, це і з'єднати все обладнання, підключення обладнання. Окрім пілота, дуже важко працювати команді, тому що завжди команда стається на землі, але вона від неї все залежить, як вона приєднала усі ці елементи. А вона не пересувалася? Тобто команда на місці стоїть і команда, керує? Команда сідає потім у вантажівку і спілкуєшся з рацією, вона їде по колу. Поперек пустелі не можна, вона йде по колу, слідкує. Так от караван автівок поїхав за нами, але, по-перше, важливо було розуміти, на якій висоті, який вітер має яку силу і напрямок. І ось спілкуючись між собою екіпажі на землі, а потім ми в повітряних кулях, ми мали вибирати відстань, на якій ми можемо піднятися вгору чи відпустити вниз, і там буде потужність та сила вітру та напрямок вітру, але в нас була цінність перетин пустелі. А ви знаєте, пані Оксано, справді, от для жінок, мабуть, дуже важливо, щоб все вдалося, так, від початку до кінця. Ну, чоловіки також, але вони більш, мабуть, готові до авантюризму. А от жінка, вона більш така спокійна, вона буде все виважено розраховувати, буде слідкувати за усім. Є одне правило, жінка хоче, вона це зможе. Це правда. Не лише повітряна куля, так, у вашому керуванні, ви ще іншими суднами керуєте? Чи тільки повітряними кулями? Я сказала, що я керую суднами, я обожнюю авіацію. З 2016 року я займаюся тим, що підіймаю в нас як дух всього, що можна підняти в небо. Це я об'єднала людей навкруги себе, і це велика честь для мене стати першою, хто об'єднав у нашому місті усі ці повітряні сили, для того, щоб зробити перший авіафестиваль 2016 року «Дніпро Open Sky». Потім це дуже великий крок до відповідальності перед тими, кому ти сподобався і кому ти заохочував. Mm-hmm. Подивитися, які в нас є ракета моделювання, подивитися, які авіамоделювання, подивитися, які в нас є. Тобто я привчала людей ділитися інформацією, хто має кулю, хто має літак, хто має
планер, хто має, тобто параплан. Я їх об'єдную, як у нас ділилися. Взагалі, а яка, яка ситуація? Ну, дуже гарна ситуація, тому що у цьому році три значні події вони пройшли не так давно. Це був у нас зліт повітроплавців, це було Черетувати, дуже гарна локація ми вибрали. І 12 куль, перше в історії нашого регіону, пройшли цей маршрут. Ну, як міні-фестиваль для людей, подивитися, постояти рядом та сприйняти цю інформацію, що таке куля, як вона працює, хто ці люди, повітроплавці, що вони роблять, чому вони так вдягнені. Тобто дуже багато інформації приходить на общий план, коли людина приїжджає на фестиваль. Фестиваль пройшов у Очертуватому, це відкрите поле, ніяких там спеціальних не було. Ну, ми все привезли, все встановили. 12 куль з усієї України, плюс Молдова приїхали. Угу. Ну, от ми зараз, до речі, можемо побачити, як це все відбувалося. Так, повітряні кулі, ми вже бачимо підготовку. Трошки розкажіть про це, пані Оксано. Дуже важко було підготовки, але було легко на локації, тому що ми вже знали один одного, ми знали, хто в якій кулі буде летіти, ми знали, хто яку команду має. Це була дружня співпраця, короткий у 6 ранку брифінг, і потім ми поїхали на локацію, яку ми ніколи не бачили. Ми не знали місце старту, ми не знали зовсім його, ми шукали цей вітер, і ми цей вітер взяли по карті, по можливим нашим локаціям, які ми могли, що угу. цей вітер з цієї точки донесе нас туди, куди нам потрібно, і це буде перетин. Тобто, за скільки часу ви перетнули? Дві години. А, дві години, так, тривав переліт, але він того вартий був, так, як ви так. вважаєте? Це подія для мене все в моє життя, тому що я ну, надзвичайно люблю нове щось і необізнане. Тобто я йшла, не знала, яка вона всередині, ніколи всередині була. Влітку перший приїзд до пустелі був, це було ознайомлення з пустелею, і ми побачили там скраєчку з керівником національного парку, що воно таке, короткий екскурс, а всередину ми не їздили, ми не бачили. Я навіть представити не могла, я бачила усі світлини в інтернеті, що вона така цікава. Дуже багато якісь холмів, що дюни там до 15 метрів здіймаються, що є там тварини, тобто ці величезні фазани, вони бронзові такі. Ви бачили їх, коли так, прилітали? Так. З кулі. От, пані Оксана, розкажіть, будь ласка, от куля насправді дуже цікава, і люди завжди в мрійливих своїх подорожах кулю уявляють. І хочуть саме кулею перетнути, наприклад, якесь місце, чи просто піднятися в небо. А куля – це такий, взагалі, такий романтичний вид повітряного транспорту, можна сказати так. Але ж він вимагає підготовки ретельної. Що потрібно для того, щоб куля тримала? Щоб, от ви вже сказали, так, що це вітер, так, це сила вітру, це обов'язково погода повинна бути. Якщо буде трошки холодніше чи трошки тепліше, можливо, не зовсім, так? Не так комфортно буде, як хотілося. Ну, для враження таке, що люди, коли слухають інформацію від мене, що буде у польоті, що взагалі, вони сприймають серйозно. А коли приходять на локацію, вони, пройшовши інструктаж, вже захоплюються емоціями. І для них це все вже нормально, вони не лякаються, вони бачать, що температура на землі та в повітрі, де здіймається куля, теж сама. Тобто там нема, тут так, а там холодно. Тобто той самий повітряний простір, температурний режим той самий. І це враження емоцій, яке от учора дівчина з нами летіла, каже, не треба сідати, не треба, ще давайте політаємо, не сідайте, будь ласочка, вчора був цікавий, так, цікавий переліт. А ви знаєте, пані Оксано, насправді, коли польоти тривають, коли люди хочуть цим займатися, ну, як спортсмени, наприклад, так, це вид спорту, чи це просто як розвага? Це вид спорту, дуже-дуже дорогі, дуже багато людей бачить тільки розваги в цьому, але у нас у Дніпрі є повітроплавець, який був у цьому році, не маючи проблем, поїхав та на своїй новій кулі він прийняв участь у чемпіонаті. Але це настільки від нас далеко в форматі інформації, що в Україні не зрозуміється. І оце, що я кожен рік питаю, ну, хочу зробити, це Кубок Дніпра з повітроплавання. Для того, щоб було, по-перше, шоу, щоб люди побачили, що це спорт. Угу. А коли це ви плануєте? Це треба... Наступного року обов'язково. Вже готуєтесь, так? Починаєте приготування. Так. Треба зібрати людей, так? Щоб не лише кулі були, щоб це, можливо, були і інші... Містяни приїхали, приїжджають з інших міст, мабуть, так? Гості у вас є?
гості приїдуть. Літаки, так? Так, літаки – це неодмінна наша локація Кам'янка. Літаки – це ознайомчий політ над Дніпром, тому що прославляти Дніпро їжчим, в нас мости, в нас дуже річка посеред міста йде. І наші ознайомчі польоти – це гордість нашого міста. От, і так як кулі наші здіймаються тільки на краєчку міста, тобто ми не літаємо над містом, то літаки займають нашу позицію і показують усім охочим місто Дніпро, звести пташиного польоту. Це дуже-дуже романтично. Це без обмежень по робочі чи вихідні. Угу. І кулі теж саме. Це така цікавість наша, тому що спорт – це коли ти їдеш кудись і ти маєш тільки 2-3 дні на вивчення локації, на підготовку і на участь у змаганнях. А в Дніпрі ми можемо кожен день літати на кулі чи на літаку, якщо в нас сприятливі погодні умови. А взимку? Ну от зараз погода ще більш-менш, так? А от буде холодно. Чи може куля здійматися, чи є там свої обмеження? Обмеження є, так. Ми не будемо вас катати, коли буде сніг чи дощ. Ми не будемо вас катати, коли буде йти пурга. А спортсмени постійно займаються? Ні. Ні, ви хочете мати спорт у кулі як задоволення, і тому не потрібно робити таке, що може як підійматися на Ельбрус. Це не повинно, це буде, вони повинно бути як люкс, розумієте? Ви бачите щось гарне, да? Ви розумієте це, у вас є час сприйняти цю інформацію від природи, від географічних особливостей місцевості. Це кайф, який ти ловиш, хоч ти спортсмен, хоч ти займаєшся цим, хоч ти людина, яка сьогодні здійснила подорож і дала там пропозиції своєї жінки. Тобто таке буває. А, буває, звичайно. Так. Олександр, ви так не боїтесь висоти? Ні. Зовсім? Ні. А ви, як, от не знаю, якщо, якби довелося стрибнути, наприклад, чи ви стрибали з парашуту? Ні, з парашутом не стрибала, було таке бажання довго років, але коли жінка в собі щось притуплює, свої бажання, потім таке бажання вилізе в такій великій-великій кулі. Повітряні кулі, це да, точно. Зараз мені цього року подарували кулю повітряну, і таке бажання маленьке, як стрибнути з парашуту, якщо я не здійснила, ось воно вилізло в таку велику кулю, і я можу з цим. Оксана, ну я не думаю, що ви можете пишатися вже тим, що ви зробили, тому що перетнувши ось ту, зробивши мрію, перетнувши ось ту пустелю, про яку багато хто говорив, де люди показували світлини свої, так, це можна було лише побачити десь там збоку, так, ви це зробили насправді, ви змогли і навіть зробили рекорд. Тому я вас вітаю і дуже хочеться, щоб ви продовжували свою діяльність і мали від цієї справи захоплення, щоб хотілося і далі це робити. Ну, а так хочеться, щоб ви справді були задоволені усім, що робите, і бажаємо здійснити кожного року ось той фестиваль, про який йдеться, щоб люди приїжджали з усіх міст і дивилися, що у нас в Дніпрі також Дніпром, все це може працювати, і звичайно, треба, щоб люди повітроплавці особливо об'єднувалися між собою. Тільки тоді буде результат від праці. Так, тому було. Будемо чекати вас з тією темою, так, з повітроплаванням, розкажете вже тоді, коли буде наближатися фестиваль, з задоволенням послухаємо. Дякую. Так, а зараз ми прощаємось, але ненадовго. За декілька хвилин повернемось до студії.